її серцебиття, її медичні картки, її проїзні квитки. Кожна з її речей – фарба довкола очей, час, який минає, коли вона засинає. Це була боротьба. Чорна скашна труба, братні хребті баси, вимотані голоси. Бересневі міста, вся її гіркота, терпкість, яка зникає, коли вона замовкає. Коли стирає листи, залишає пости, падає в ліжко своє, коли все, що є, подорожні мішки, бібліотечні книжки, бите армійське взуття – це є життя. Коли застуда стара, коли вона завмирає, говорить, стривай, давай пізніше, давай іншим разом, бери вибілені прапори, які я сама несу, наче стільки часу. В неї місяць в руці, змії, рюкзаці, співи в голові, злагоджені корові.